Мар'ян Орлонь, як детектив Носик, здивував нові липки розповідь «Замах на ляпку». Детективом Росій Носик, сплавний мешканець нових липок і гроза злочинців, теребив жмутики волосся на голові і бурмотів собі під ніс щось незрозуміле. На столику перед ним лежала газета з напіврозв'язаним кросвордом. Саме цей кросворд став причиною знущань із ріденької чуприни та видавання незрозумілих звуків. У кутку кімнати на візерунчастому килимку лежав пес Куба і насмішкувато спостерігав за господарем. Якоїсь миті Носик упіймав той насмішкуватий погляд і вибухнув. «Якщо ти такий розумний, то відгадай, що це? Дорожчий за золото, вірніший за тінь». Куба позіхнув на весь рот і неохоче зрунив. «Та це ж ясно, пес!» «Кажеш, пес?» – пожвавився детектив. Схилився над кросвордом, порахував клітинки і вигукнув. «Підходить! Браво! Ти чудовий!» Куба поблажливо похитав головою. Людина, яка надто пізно усвідомила, що пес чудовий, не варта його. «Їси мене поїдом?» – запитав Носик ображено. «Ні, філософствую», – відповів пес і витягнувся на килимку. Носик знизав плечима і знову схилився над кросвордом. «Має... мухи вже в голові», – пробурмотів. Пес зірвався на всі чотири лапи. «Я вас прошу!» – загарчав пан Носик, здивовано закліпав. «Про що просиш? Не чіплятись до моєї голови! Що в ній у мене не твоя справа?» А Мросій зайшовся сміхом. «Куба, друже мій, я про твою голову як найкращої думки!» – реготав він. «Повір мені! То нащо ти вигадуєш якісь дурниці про те, що у мене в ній мухи?» «Нічого я не вигадую. Лише прочитав наступне завдання з кросворду». «Ох, який же я осел!» – скрикнув Куба і теж порснув сміхом. Тепер вони сміялись разом, утім це не було чимось незвичним, бо в маленькому помешканні на вулиці Білого Бузку гарний настрій гостював часто. Однак цього разу він не затримався надовго, різкий дзвінок телефону раптово обірвав їх веселощі. Друзі стишились і здивовано перезирнулись. «Хто б це міг бути?» Голос роздумував Амросій, ідучи до апарата. Пес рушив за ним. «Слухаю!» – сказав детектив у слухавку. «Амросій Носик?» – пролунало в ній. «Так, це я, слухаю!» – повторив Носик. «Пане детективе!» – чийсь засапаний голос лунав так виразно, що Куба чув кожне слово. «Ми потребуємо вашої допомоги!» «Ми, якщо ви нам не допоможете, може статися щось жахливе!» «Вибачте», – перебив Носик трохи нетерпляче, – «але я не знаю, з ким маю честь». «Ой, це ви мені вибачте», – засоромився невідомий співрозмовник. «Я геть втратив голову. З вами розмовляє Вінсент Смичок, директор музею». «Доброго дня», – Амросій мимоволі вклонився. «А тепер розкажіть мені спокійно, будь ласка, що за лихо нависає над вашою головою?» «Ні-ні, не над моєю», – жваво заперечив Вінсент Смичок. «Небезпека чатує на щось значно цінніше за мою голову. Вона чигає на видатний витвір мистецтва, гордість нашого музею, знамениту картину Бонавентури Ляпки, на якій зображено захід сонця в нових липках». Амросій кинув на Кубу виразний погляд, даючи зрозуміти, що справа дійсно серйозна, уважно слухав розповідь директора. «Годину тому...» Долунав голос із трубки. «У музеї з'явилось двоє невідомих типів, які дуже підозріло цікавились цією картиною. Я впевнений...» «Хвилиночку!» – обірвав його Носик на півслові. «Може, це були звичайні шанувальники мистецтва? Картина Бонавентури Ляпки така прекрасна, що нікого не залишить байдужим». «У жодному разі!» Категорично заявив директор. «Шанувальника мистецтва я впізнаю здалеку. Справжній поціновувач прекрасного звернув би увагу і на інші цінні твори, яких у нашому музеї вдосталь. А ті двоє нічого. Проходили повз них, начебто повз лоток з капустою. Зупинилися щойно перед заходом сонця у нових липках і давай собі тихцем перешіптуватись». «Та це ще не все. Портьє, який проходив повз них, почув слова, що не залишають жодних сумнівів у намерах цієї парочки». «Що ж це за слова?» – знову перебив Носик. «Сьогодні вночі мусимо її поцупити», – відповів директор музею. Ця інформація справила на Носика неабияке враження.
Справді, усе це вказує на те, що ваша тривога геть не безпідставна. Тому я візьмусь за цих негідників. Лише опишіть мені їх і скажіть, де вони зараз. Описати? Спантежився директор. Та звичайнісінькі, нічим особливим не вирізняються, хіба що різницею у зрості. Один має понад 1,80 м, інший заледве сягає йому плеча. Цієї миті вони наймовірніше в барі «Жирна кістка». Подались туди декілька хвилин тому. «Цього досить», – сказав пан Носик. «Я негайно вирушаю туди, не спускатиму з них ока. Не турбуйтесь, ми не дозволимо викрасти наш скарб». «Аби нам це вдалось», – вигукнув Вінсент Смичок схвильовано. Носик поклав слухавку, обернувся до пса. «Ти чув?» – запитав. «Кожне слово», – відповів Куба. «Тоді ж рушаємо до бару «Жирна кістка», – скомандував директор. Куба смачно облизався. «Охоче, охоче, небагато на світі місць, які я полюбляю так само сильно, як цей бар». Так і зробили. Бар «Жирна кістка» містився на першому поверсі будиночку на вулиці Співочих Жайворонків. Його чудово знали всі міські пси та їх господарі, адже це був єдиний заклад у місті з вільним входом для усіх сірків і барсиків, незалежно від їх породи, зросту чи ваги. Їм не лише було дозволено переступати поріг бару, їх туди навіть запрошували «Псам тут раді», засвідчував великий напис на дверях, пробуджуючи в собачих серцях непідробну симпатію до персоналу. Зрештою, це не єдиний напис, який прикрашав бар. Був ще один, від самого погляду на нього в Куби аж слинка покотилась. Він рекламував делікатес закладу Кості Повіденській, улюблений наїдок Куби. Тож нічого дивуватися, що прочитавши цей напис, пес благословив підозрюваних шанувальників пензля Бонавентури Ляпки, завдяки яким він там опинився. Носик із Кубою війшли до середини і окинули оком залу. Зі стін на них дивились портрети достойних чотириногих. За столами сиділи до стоту такі ж достойні панове й пані з завивками, а під столами цвіт собачого товариства пожадливо обгризав кості. Доки Куба шукав своїх знайомих серед цього товариства, Носик роззирався за шанувальниками цінної картини. Він їх легко впізнав. Вони були єдиними відвідувачами без собаки, і це їх вирізняло з-поміж інших. Сиділи в кутку зали, потягуючи пиво, і завзято про щось радились. Поблизу підозрілої парочки не було вільного столика. Це ускладнювало Амросію спостереження. «Щастя, що в мене є пес», подумав він, сідаючи за столик біля каміна. І з полегшенням нахилився до Куби, зав'язуючи шнурівку, шепнув йому на вухо. «Вони тут. Он, де сидять у кутику зали, завзято про щось перешіптуються. Не можна їх спускати з ока. Спробуй не наблизитись до них. Аби не викликати підозр, вдавай, що тебе цікавить. От той симпатичний цуцик, який крутиться біля їхнього столика. Ну, успіху!» Куба махнув головою, показуючи, що зрозумів, і, приязно метляючи хвостом, подався до свого молодшого колеги. Вони зустрілись біля заболоченого черевика одного з підозрюваних і почали безтурботно забавлятися. Носик якусь мить спостерігав за ними, але був змушений перервати це заняття, бо до столика підійшов офіціант, щоб прийняти замовлення. «Моє шанування, детек!» – вклонився він, зігнувшись навпіл, і раптом затнувся. Бо Носик подав йому непомітний знак не згадувати про титули. «Розумію!» – змовницьки підморгнув офіціант. «Ми раді, що ви, шановний пане, знов до нас зазирнули. Чого бажаєте?» «Еспресо і кістку повіденське. Велику!» – сказав Амросій. Офіціант вдруге вклонився і подався до кухні. Носик витяг з кишені голоснових хлипок і сховався за ним, як за ширмою, і подався. І знову взявся спостерігати за Кубою. Якби він не знав свого пса, якби не знав, як серйозно Куба ставиться до кожного завдання, то подумав би, що той про нього забув, адже він захоплено бавився, здавалось би, не звертаючи щонайменшої уваги на чоловіків, які перешіптувались. Але Носик добре знав Кубу і знав, що насправді криється за тією безтурботною грою. І не помилився. Куба був жвавий, як цуцик гравсь, як його молодший колега,
Але водночас нашорошував вуха, бо щойно почув слова, які не залишали жодних сумнівів. За столиком уже складали підступний план пограбування музею, тож Вінсент Смичок мав рацію, хвилюючись за долю своєї найціннішої картини. Мав рацію, звернувшись до детектива по допомогу, на картину, вочевидь, зазіхали руки злодія. Нарада перешіптування тривала кільканадцять хвилин, врешті злодії цокнулись кухлями, випили решту пива за успіх і залишили заклад. Коли за ними зачинились двері, Куба розпрощався із симпатичним цуциком, страшенно розчарований тим, що гра скінчилась, і помчав до Амрусі. «Ну і?» – спитав Носик, стиха вдаючись, що повністю занурений у читання. «Сенсаційні новини, справжня бомба!» – пошепки відповів Куба. «Я знаю план крадіжки. Я все тобі розповім, коли ми вийдемо звідси. А що там з кісткою?» «Уже несуть!» І справді до столика саме наближався офіціант, несучи в одній руці горнятко кави, в іншій – тариль із величезною кісткою. «Ласощі!» – вигукнув він, потрясаючи тарелем. «Ви знаєте?» Звернувся він до Носика. «Коли я подаю таку смакоту, то іноді шкодую, що сам не пес». Пан Носик щиро розсміявся. Куба глянув на офіціанта зі жвавим зацікавленням, однак відразу взяв згристи кістку, бо занадто добре знався на людях, аби все, що вони говорять, сприймати всерйоз. Він впорався з кісткою швидше, ніж можна було сподіватись. Амросій також випив каву з рекордною швидкістю, і невдовзі обоє вже були на вулиці. «Кажи!» Куба розвернувся на всібіч і, пересвідчивши, що поблизу нікого нема, розповів Амросію про підступний план викрадення картини. Носик слухав, аж закипаючи від обурення, а коли Куба замовк, вибухнув. «Негідники, злодії, хитрі лиси! Ми ще побачимо, хто кого перехитрує. Я вас так провчу, що пам'ятатимете нашу ляпку до кінця своїх днів. До справи, друже!» Куба з захватом дивився на свого господаря. «Що ти хочеш зробити?» – запитав він. «Скоро сам побачиш. Ходімо до директора Смичка, мушу багато про що з ним поговорити». Коли вони підходили до музею, розташованого посеред міського парку, годинник на вежі костелу вибивав четверту годину дня. Ранній осінній вечір накрив місто великим чорним капелюхом. Головний зал Новолипківського музею ще тонув у світлі, коли в ньому саме з'явився портьє, брязкаючи ключами, почав гасити чергові лампи. Він робив це щодня, коли старий годинник показував 18-ту годину. Проминаючи картину Бонавентури ляпки, яка висіла на чільному місці, портьє спинився коло неї на якусь мить, і його лицем майнуло щось схоже на хитрувату посмішку. Загасивши світло в залі, він почалапав у коридор, що вів до виходу, і глибоко зітхнувши, сів на велику, багато оздоблену скриню поблизу дверей. «Ох, старість, старість! Людина стомлюється щораз швидше!» Пробурмотів голосно і тихо обернув ключ, що стирчав у замку. Тоді ще трохи понарікав на свої болячки з тією ж хитрою посмішкою, з якою дивився на картину ляпки, подріботів до виходу. Замить заскрипіли двері, скриготнув ключ, і в музеї запанувала тиша. Та ненадовго. За кілька хвилин в старовинній скрині почало діятись щось дивовижне. Спершу в ній почувся якийсь шелест, постукування, потім затріщало віко, ніби хтось намагався підняти його зсередини. Це потріскування повторилось декілька разів, і врешті зі скрині вирвалась добірна лайка і долетіли слова «Зачинив мене! Той стариган мене замкнув!» Десь приблизно в той самий час перед будинком зупинилася запряжена кіньми бричка, з якої зіскочили троє чоловіків і пес. Одним із прибулих був детектив Носик, другим – директор музею, а третім – поліціянт Буйок. Псом, звісно, був Куба. Навперейми вечірнім гостям із-за дверей вийшов старий портьє і коротко сказав. «По всьому». «Пташка в клітці?» – запитав Носик. «Гадаю, що так. Я не перевіряв, але чув якийсь шурхіт, коли замикав на ключ». «А другий що?» «Пішов собі, так, як казав наш інспектор». «Він часом не казав, куди йде?» «Ні». «Добре, ви чудово впорались. Портьє аж почервонів, а пан Носик звернувся до всієї трійці. «Шановні, цієї миті забудьмо, хто ми в щоденному житті, поводьмось, як досвідчені злодії». «Як злодії?» Вирвалось в обуреного Смичка. «Так, як злодії». Директор скорчив кумедну міну.
«Перепрошую, але я щось не дуже розумію», – бовкнув. «Зараз я вам все поясню». Пан Амбросій трохи стишив голос і вів далі. «Злочинці, з якими ми маємо справу, дуже спритні. Принаймні, один із них нажив собі такої слави. Якщо ми звинуватимо їх у намірі викрасти картину ляпки, не зможемо цього довести, вони викрутяться. Коли той, що зараз сидить у скрині, зорієнтується, хто ми, то, напевне, розповість нам на своє виправдання якусь із заздалегідь підготованих небилиць, що хтось замкнув його задля жарту, чи що це був дурнуватий заклад, або ще щось. Що тоді? Саме тому ми мусимо підступом виманити з нього зізнання. Мусимо довідатись, де на нього чекає спільник, керівник цієї вилазки». А підступ полягатиме якраз в тому, що ми самі будемо вдавати з себе злодіїв. «Геніально, геніально придумано!» – вигукнув Вінсент Смичок захоплено. Потім відбулася невеличка репетиція спектаклю, який невдовзі слід було зіграти в музеї. Пан Амбросій розподілив ролі, роздав вказівки, як поводитись, а Куба сидів збоку і, уявляючи собі зустріч із замкненим у скрині злодієм, ще раз прокручував у голові розмову, яку він підслухав у барі «Жирна кістка». Йому видавалося, що він знову бачить нахилені над столом обличчя і чує слова, які там лунали. «У мене ідея, пончику!» – мовив вищий зі злодіїв, якого носик щойно назвав керівником вилазки. «У коридорі музею стоїть скриня». Велика старовинна скриня, досить лише непомітно до неї прослизнути, і ляпка буде наш. Злодій, названий Пончиком, явно не вирізнявся багатою уявою і не міг зрозуміти, що спільного має скриня із ляпкою. «Як це досить непомітно прослизнути, і ляпка буде наш? Геть нічого не розумію», – визнав він із наївною щирістю. «Шеф?» який, як виявилося згодом, мав кумедне прізвисько Шпичка, усміхнувся з розумінням і почав пояснювати. «Мій план такий. Надвечір я війду до музею, забалакаю з портьє. Спочатку біля входу, далі подамся за ним до залу, буду йому плести всякі небилиці про те, як я обожнюю картини, як не можу без них жити». «Ага, гадаєш, він тобі повірить?» – засумнівався Пончик. «Ти зовсім не схожий на того, хто не може жити без картин». Шпичка зручніше вмостився у кріслі. «Не схожий, кажеш? Коли я, братику, поголюсь, напахчусь одеколоном, зав'яжу краватку, то зможу видати себе навіть за професора». Це вихваляння розвеселило Пончика. «Ха-ха, професор Шпичка! Ой, вмираю! Закрий рота, Пончику, і слухай уважно, бо зараз, як мені урветься терпець, буде тобі на переливки». Солоденький голос Шпички був такий загрозливий, що сміх Пончика негайно вщух. «Ну-ну, добре, добре, кажи вже, що далі». «Зараз? То на чому я спинився?» «На тому, що плестимеш порті всякі небилиці». «Ага, так, отож я плестиму йому нісенітниці, ти за той час проберешся в коридор, підійдеш до тієї старовинної скрині, підіймеш віко і залізеш до середини». «Вкладешся в ній, як у ліжечку, замкнешся і почекаєш до вечора». Міна Пончика цієї миті близько не нагадувала філософської. «А на що мені чекати до вечора? Та щоб вкрасти картину!» «А чи не міг би ти трохи ясніше?» «Та міг би! Тож посидиш, а точніше полежиш у тій скрині до закриття музею. Коли портьє замкне все те майно, залишить свій пост, то й вилізеш зі скрині, знімеш зі стіни нашого ляпку, загорнеш у ганчір'я, принесеш до мене місце зустрічі, я призначу пізніше. Я тебе розцілую з вдячності, якщо ти мені скажеш, як я вийду з музею, якщо двері будуть замкнені». Здобувся на недоладний жарт Пончик. Шпичка шанобливо поглянув на нього. «Мудре питання, Пончику, але не був би я Шпичкою, якби не мав на нього готової відповіді. Отож, у музеї є запасний вихід, двері якого зсередини замикаються на засув. Досить його відсунути, і дорога вільна». «А чи не можна ще вдень відсунути засуви і війти тими дверима вночі?» Слушно зауважив Пончик. «Не можна! Портьє, напевно ж, перевіряє всі двері перш ніж піти. Маєш ще якісь сумніви?» Обличчя Пончика вперше набуло осмисленого виразу. «Послухай, Шпичко, а що як мене знайдуть у тій скрині? Всіляке може трапитись, що тоді?» «Не знайдуть. Навіщо йому неї зазирати? Але про всяк випадок вигайдаємо якесь пояснення. То вже моя турбота».
«То, може, ти сам полізеш у старовинну труну?» – хитро закинув Пончик. «А я почекаю тебе назовні. Чи ти здурів, Пончику? Та ж у мене 1,90 зросту!» – запитав Шпичка. «Я би мусив скластися, як складений ножик, щоб у ній поміститися». «Не виправдовуйсь», – махнув рукою Пончик. «Ти ж знаєш, що я влізу до тої коробки. І не пошкодуєш. За ту мазанину ми отримаємо купу грошей і розбагатіємо, Пончику». Куба отямився, бо Амросій подавав йому знак, що приготування до вистави закінчилось, час заходити до середини. Тож кинув думати про підслухану розмову і рушив за всіма. Перескочив поріг і разом з четвіркою почав скрадатись до скрині. Носик, директор, портьє і поліціянт Бузьок поводились, мов справжнісінькі злодії, присвічували собі ліхтариками, розмовляли впівголоса, однак намагалися, щоб їхні слова долинули до замкненого у скрині злочинця. «Вона отам у кутку, бачите?» – сказав Носик, показуючи на скрині. «Бачимо, бачимо!» Відповів Вінсент Смичок трохи хрипко, бо думав, що саме так повинен звучати голос злодія, який себе поважає. «Гарні меблі! Гданська робота!» Так само захрипів поліціянт Бузьок. «То берімо її ідьору!» – підганяв Носик. «Добрий злодій довго думає та швидко діє. Так говорив славнозвісний Фелюсь Калинка, він же відмичка!» Вони схопили скриню за ручки та відразу ж впустили її. «Ой, ну і важезна! Послухайте, то може в ній якісь скарби? Треба перевірити!» Аж підскочив Вінсент Смичок. «Зараз!» – дорікнув йому поліціянт Бузьок. «Шкода часу! Ти забув, що казав Фелюсь Відмичка! Добрий злодій діє швидко! Перевіримо вже на місці!» Вони знову взялися до скрині, тоді сталося те, на що вони напружено чекали вже кілька хвилин. Всередині щось забрязкало, звідти почувся слабкий благальний голосок. «Друзі, у цій скрині сиджу я, Пончик, працюю на такій самій роботі, як ви. Відчиніть мене, я маю тут дещо зробити». Усі змовницьки переглянулись, а Носик сказав: «А ти, друзяко, яку тут маєш роботу?» «Може, й на роботі? Але геть на інший. І так дивно стережеш цю комірчину. А ну, кажи!» «Та що ти? Я чесний злодій, клянусь грошима!» Розгнівався Пончик. «Підчиніть! Та ви лишень погляньте на нього, які забаганки!» Насміхався Носик. «А сам собі чого не можеш відчинити?» «Не можу, в тому то й лихо!» Зойкнув Пончик. «Чому? Ти захворів?» Стурбувався Мросій. «Ні, не захворів. Мене просто тут замкнули на ключ». «Хто?» з вдаваним здивуванням запитав детектив. «Портьє, той огидний стариган!» Портьє розчервонівся, і якби Носик не стримав його, то кинувся б на скриню з кулаками. «То він знав, що ти там сидиш?» – допитувався Носик. «Та ні, звідки, відчиніть нарешті! Хвилиночку, мушу оглянути замок!» Пан Амрусій схилився над скринею, почав над нею якісь махінації. «Нічого не вийде. Замок міцний, старовинний, потрібно спиляти у нас нічим. Відімкнемо в безпечному місці». «Але в мене є тут ще робота!» – безугаво скиглив Пончик. «Не хвилюйся, робота не вовк, в ліс не втече!» – філософськи зауважив Носик. «Та не жартуй, я мушу забрати звідси якусь дурнувату картину. Якщо я цього не зроблю, то мій приятель Шпичка розлютиться». «О! Це зовсім інша річ. Треба було відразу сказати про цю картину», – змінив тон Амросій. «Ми тобі допоможемо, самі знімемо картину, віднесемо її разом з тобою другові. Тільки скажи, яка картина йде твій друзяка». «Ой, не знаю, як вам і дякувати», – розчулився Пончик. «Дякувати? Та за що?» – великодушно здивувався Носик. «Слід допомагати одне одному в нещасті. Професійна солідарність, брате. Тож яка це картина?» «Найбільша. Вона висить ліворуч і намалював якийсь там ляпка чи плямка». «Добре, ми знайдемо. А друг де?» «В оселедчиках біля вокзалу». «Тепер уже все одно», – мовив Носик. «Вітек!» – гукнув він директору музею. «Вали по картину, ми підготуємо скриню, щоб винести». Директор з подиву витріщив очі, але швидко ввійшов в свою роль, відповів слухняно. «Уже робиться, шефе!» Підморгнув Носикові, пішов по залу, ніжно поглянув на свою улюблену картину і доповів: «Готово! Тоді скриню в руки, а руки в ноги!» – командував Носик, якого щораз більше веселила роль шефа злодіїв.
Скриню підняли і з гуркутом затягли на бричку. Перш ніж вона рушила, Носик відкликав у бік поліціянта Бузька і прошепотів йому якісь вказівки. Поліціянт підтакнув і подався до залізничного вокзалу. Тоді Носик із Кубою примостились на скрині, на якій уже сиділи директор музею та портьє, і коні рушили з місця. «Вперед!» Кинув про всяк випадок Носик, хоча візник чудово знав, куди їхати. За кільканадцять хвилин їзди, під час якої товариство було невеломовним, віз зупинився перед яскраво освітленим будинком. Про те, що це за місце, інформувала червона табличка «Комісаріат поліції Нових Липок». А Марусі постукав у вічко скрині. «Ми на місці!» «Нарешті!» – полегшено зітхнув Пончик. Щоб перенести старовинну скриню до середини, багато часу не знадобилось. Її розмістили посеред кімнати, де прибулих очікував добродушний сержант, і почалось приготування до кульмінаційного моменту всієї вистави, тобто звільнення Пончика. Ця безсумнівна честь випала Омрусію. Мить була урочиста. У глибокій тиші, яка огорнула кімнату, Омрусій підійшов до скрині, обернув ключ і рішучим рухом підняв віко. З середини, наче чортик з коробочки, вискочив зіпрілий Пончик. Він цілковито забув про згаданий старовинний замок, який слід було виламувати. «Я знов на волі!» – вигукнув він і окинув щасливим поглядом обличчя присутніх. Зненацька його погляд натрапив на мундир сержанта, і Пончик ледве не зімлів. Він зблід, очі його округлились від подиву, і губи беззвучно ворушилися. А слова сержанта вже, напевно, просто таки добили його. «Здоров був, Пончику!» – закричав, а ледь не батьківським тоном добродушний охоронець порядку. «Як мандрувалося?» Та відповіді він не почув. Пончик не спромігся видушити з себе ані слова. «Ну, чому ти такий здивований? Тобі не підходить компанія? Не хвилюйся, постараємось знайти тобі відповіднішу». Наче на підтвердження цих слів розчахнулись двері, і на порозі з'явився черговий Бузьок, підштовхуючи попереду шпичку. Той, не маючи уявлення, що відбулося за останню годину, впевнено вдавав ходячу невинність, яку переслідують брутальні поліціянти. Аж коли він побачив Пончика, то зрозумів, що сталося, і цілковито скис. «То що, Шпичко, невже не радий зустрічі з Пончиком?» – дивував сержант. Та Шпичці не до жартів. Він ганебно попався і знав, чим це загрожує. Сержант також припинив жартувати, перестав усміхатись, лице його скам'яніло, а голос зазвучав грізно, коли він, показуючи на Шпичку і Пончика, сказав черговому Бузькові: «Гра скінчилась, замкнути їх, а завтра вранці привезти на допит». «Слухаюсь», – виструнчився черговий Бузьок. Потім схопив обох розбишек і вивів їх з кімнати. «На сьогодні досить!» – видихнув сержант із великою картатою, картатою хустинкою витер лоба. Далі задумався над чимось, звернувся до Носика. «Проте я хотів би вас дещо запитати. Як вам вдалося довідатись про їх план? Навряд чи вони ділилися з вами своїми намірами?» Пан Амрусій загадково усміхнувся. «Звісно, що ні!» відповів він, «але у мене є свої методи». Кажучи так, він тепло дивився на Кубу, який виказував щонайбільшу скромність, і зацікавлено спостерігав за мухою, що кружляла довкола лампи.